5-7 років ми годуємо тут качок, а взагалі така традиція разом з журналістами, щоб привернути увагу наших людей до птахів, які взимку залишаються у нас в Україні. Качки – це одна з таких базових пташок, які, до речі, дуже багато гинуть взимку. Десь до 30% качок гине взимку за того, що їм практично нема чого їсти. Ось. І тому ми призиваємо всіх небайдужих людей годувати диких птахів і перш за все качок. Значить, говорять, що нібито не можна годувати хлібом качок. Це не зовсім так. Якщо б годувати хлібом тільки хлібом, то да, це може, так сказати, і проблема. Але дикі качки, вони живляться різним. І ілом, і іншими, так сказати, там маленькими такими безхребетними, ось, і хлібом. Тобто для них це просто один із раціону. Один із раціону. І тому не можна сказати, що качки будуть гинути. До речі, за 5 років люди цими качками, ось, вони не гинуть. Тобто, як було, наприклад, десь восени тут 25 чи 26 качок, то і вже на березень ми теж маємо 25-26 качок. Тобто, вони не гинуть, вони нормально зимують. І тут, до речі, їх годують, не тільки ми годуємо хлібом, годують дуже багато інших людей. Ось. І от ця популяція качок, вона така, я б сказав, стабільна, одна із стабільних в Києві і нормально себе відчуває.